Палітри від Tom Ford Beauty, які вам вартує придбати до того, як вони остаточно зникнуть. Привіт! Сьогодні хочу показати вам декілька палітр, які я придбала вже після ребрендінгу бренду, тому що подивилася, що вони там наперевипускали, і вирішила, що хочу купити раритет. Вирішила, що хочу купити те, за що ми всі полюбили бренд Форда. І в цьому відео я вам покажу палітри, які я докупила, покажу, як працює кожна з них в макіяжі, будуть макіяжі на кожну палітру і прокоментую, чому саме. Тому, якщо вам цікаво ще понишпорити по байерам і відшукати приховані діаманти, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензіована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Для початку хочу сказати пару слів про те, чому я купую все ж таки старий запуск. І це, звісно, перша зміна формули, друге, дійсно вдалі кольори. Тому що те, що вони там зараз перевипускали в нових палітрах, м'яко кажучи, засмучує. Наприклад, ви неодноразово на каналі від мене бачили цю палітру. Називається вона ось так. Вибачте, я французьку не вчила, прочитати не можу, тому прочитайте самі. Це 31 номер, і це чудова, прекрасна, базова матова палітра, в якій ідеально все. Єдине, що якщо ви приблизно мого кольору, ось цей світлий для вас буде занадто світлим, ви ним практично нічого не зробите. І ось цей сатін, він такий досить посередній, ну прям дуже-дуже скромний. Але матова формула ціней тут – це просто щось казкове. Вони абсолютно сухі, але вони прекрасної якості. І в них чудова, прекрасна колористика. Це дійсно нейтральні, наскільки це можливо, відтінки, які прекрасно виглядають на очах, які не дають вам якогось рудого, заплаканого чи ще якого-небудь ефекту, і з якими працювати одне задоволення. Це така, знаєте, палітра, взяти і забути, що тіні взагалі треба тушувати. Зараз вони її перевипустили, і перевипустили настільки рудою, що ось це дійсно раритет, і тому я вирішила її додати в це відео, хоча вона в мене вже дуже довгий час. Але якщо ви все ж таки шукали класну базову палітру, ось це вона, пошукайте у байерів, поки ще можна придбати дійсно оригінальний, скажімо так, запуск цієї палітри, тому що тут і якість, і колористика не перевершена. І це була ще одна з причин, чому я дуже сильно любила цей бренд, тому що колористика в них завжди була дуже сильно продумана. В цілому я не хочу сильно зупинятися на тому, скільки всього помінялось в бренді, просто щоб ви знали. І ось тут, якщо вам захочеться подивитися, я там розмірковувала на тему того, чому я вважаю, що бренд чекає занепад, і що цей ребрендінг і те, що відбувається з брендом, не ведуть ні до чого хорошого. Тому, якщо вам цікаво, сходіть подивіться, заодно перевіримо, знаєте, мої передбачення, чи виправдаються вони за декілька років. Ну і також я хочу вам показати ще одну палітру, яку вони перевипустили, і яку я дуже довгий час сумнівалася, чи хочу купувати, тому що, така ніби гама, якої в мене досталь. Але майже рік назад я вперше стикнулася з палітрою Smoky Quartz, і я настільки закохалась в ту формулу, що я пішла і купила в схожій формулі, так само легко тушується, така сама безпроблемна і прекрасна, 36 номер Tiger Eye. Вона виглядає ось так. І це така прям тепла, дуже тепла палітра, але я таке дуже сильно люблю, мені таке дуже сильно пасує. Тут неймовірно красиві, теж дорогі кольори, не дивлячись на те, що це відверто тепла палітра, вона на очах все ж таки виглядає дуже виграшно, дуже дорого. І абсолютно кожен відтінок в цій палітрі робочий на 100%, вони тушуються самі, вони самі між собою об'єднуються, створюють градієнт. І навіть темний відтінок в цій палітрі, він фантастичної якості. У бренду в цілому, як і у всіх інших брендів, були такі, проблемки, назвемо це так, з темними відтінками. В багатьох палітрах вони були,
посередньої якості. Це не було щось таке, що ви поставили і вже ніколи в житті не розташуєте, але це було щось таке, що вимагало від вас часу. І в цілому на це більш-менш я закривала очі, тому що це проблема дуже багатьох брендів. Але в цій палітрі прекрасної якості ось цей темний відтінок. І, здається, під тим відео, на яке я щойно зсилалася, хтось з дівчат мені казав, що придбав цю палітру вже в перевипуску, і вона жахливо стала руда. Тому ви бачили, цю палітру, ви бачили макіяж на мені, і я вважаю, що якщо у вас є можливість придбати ось цей запуск, то краще все ж таки придбати його, тому що тут і формула ось ця прекрасна, просто фантастична, моя улюблена формула Форда збережена, і при цьому колористика все ще дуже вдала. Так, вона тепленька, вона не холодна, але вона не руда. І в цьому є принципова різниця особисто для мене, коли бренди починають штампувати виключно руді, занадто руді палітри одна за одною, це говорить про якесь, я думаю, що десь здешевлення виробництва, тому що якби це дорого коштувало, мас-маркет не штампував би такі відтінки один на одному. А це улюблена гама мас-маркету. Я так розумію, що створити більш нейтральні або більш носибельні відтінки коштує набагато дорожче. І от те, що ось ці дві палітри, 31 і 37 номер, те, що вони їх перевипустили відверто рудими, ви розумієте, мою думку. Тому, якщо є можливість, обов'язково зверніть на них увагу. Наступна палітра, на яку я дивилася, вийшла разом з Tiger Eye і Smoky Quartz. І я дуже довго думала, що я її теж придбаю, тому що там теж така формула. Проте в якийсь момент я вчасно вдарила, на стоп, тому що я зрозуміла, що та палітра – це практично один в один. Ось ця палітра – це 20-й номер Disco Dust. І в цій палітрі в нас такі класичні томовські сатінчики, нічого особливого, а от там саме кремова формула. Тому, в принципі, якщо вам ось така історія подобається, цілком класна, теж носибельна палітра. Я можу ручатись просто за ту формулу, тому що формула там неймовірна. Ось ці формули, його такі кремово-пудрові, вони... це найкращі тіні, на мою думку, які він коли-небудь випускав. Звісно, ми не беремо запеченку, і те, як вона виглядала, класична, стара його запеченка, не те, що він випускає зараз. Але ось ця кремово-пудрова – це щось казкове. Ви з цією формулою не зробите погано, навіть якщо ви дуже сильно постараєтесь. Там реально треба дуже-дуже докласти зусиль, щоб зробити погано, тому що формула просто масло. Вона дуже красива, вона дуже крута. І от якщо Tiger Eye – це щось таке нейтрально тепле, а в Smoky Quartz є прям відверто теплий відтінок, то в розовому топазі там палітра така холоднувата. І, власне, тому я в останній момент передумала її брати, тому що вона максимально схожа по своїй гамі на ось цю, але при цьому набагато холодніша. Проте, якщо ви холодненька і вам хотілося спробувати ось цю його кремово-пудрову формулу, зверніть увагу саме на розовий топаз. Наступна палітра, яку я придбала, чесно кажучи, випадково. Проте, коли вона вже до мене прийшла, я подумала, що це був знак. Це палітра, від якої я дуже довго відхрещувалась, і це, звичайно, Nude Deep. Це 03 номер, це найвідоміша його палітра серед слов'янок. Але я цю палітру пробувала у своєї подружки-колежанки, і я знала, що вона дуже холодна. І я знала, що вона мега холодна, і я ніколи не вважала цю палітру мастхевом для візажистів. Тому що об'єктивно настільки холодна палітра – це не мастхев для візажиста, і тому її дуже довго не було у мене. Проте, коли я замовила іншу палітру, а мені на складі переплутали і надіслали цю, і я вже знала те, що бренд перевипустив, я вирішила, що я все ж таки хочу цю палітру, щоб вона теж була у мене.
як мінімум, десь колись точно я її в роботі використаю. Ну і це якби легенда, да? При тому, що вона мені абсолютно не підходить по кольоротипу, це все ще дуже-дуже якісна, красива палітра. Звісно, вона вже не така сяюча, не така класна, як в свої перші запуски, тому що бренд здешевляв поступово всі ці формули, але це все ще дуже-дуже виграшна, красива палітра, якою можна і цілком реально створювати носибельні макіяжі. Я для цього відео вам зняла такий, менш компліментарний моїй зовнішності макіяж, тому що це не моя кольорова гама. Але я вам ось тут залишу посилання. Я знімала, як цю палітру адаптувати, якщо вона для вас занадто холодна. Тому якщо вона у вас вже є, і вона лежить десь в аутсайдерах, і ви не розумієте, що ж з нею робити, подивіться те відео, там дуже-дуже красивий м'який смокі. І він буде пасувати абсолютно кожній, тому обов'язково сходіть після перегляду цього відео, подивіться. І взагалі в кінці цього відео на фінальній заставці я вам прикріплю папочку, і там буде підбірка з усіх відео, які в мене є на каналі про бренд, і там дуже багато оглядів на інші його палітри. Я дуже довгий час була дуже сильним фанатом бренду, і в мене така досить вичерпна думка по його тіням, і його тіней справді в мене багато, тому обов'язково сходіть, подивіться, якщо вам цікаво і ви там сумніваєтесь, тому що я знаю, що його лімітку, не пам'ятаю назву, ось тут вам прикріплю, зараз точно продають в Україні по акції, тому якби майте на увазі, раптом що в мене на каналі на ту палітру теж є огляд. Наступна палітра, яку я придбала, це Amber Bronze. Вона виглядає ось так, і по формулі ви, в принципі, можете бачити, що це теж кремова пудрова формула. І ця палітра може сподобатися дівчаткам-оливочкам, тому що тут ось цей найсвітліший відтінок, він прям має в собі от щось таке досить бруднувате, щось таке з відвертим домішком, який на оливковій шкірі має йти дуже-дуже красиво. Також тут неймовірно красивий коричневий. Це, мабуть, один з найкрасивіших коричневих в моїй колекції. Я цією палітрою двічі, здається, на каналі вже теж робила відео. Можете теж сходити подивитися. І вона справді неймовірна. Це дуже-дуже красива палітра, яка ще й дає вам варіативність, тому що від дуже денних, звичайних макіяжів до якоїсь стрілочки за допомогою тіней, а також якихось вечірніх макіяжів ви можете цією палітрою створити. Вас може лякати ось цей червоний, але я сподіваюся, що вам, в принципі, на підсйомах, які я зробила, видно, і ось так на свочі буде видно, що він не такий вже і червоний, і в цілому, якщо його вдало обіграти, це дуже-дуже красивий відтінок. Єдине, що я знала, коли я купувала цю палітру, і я теж з цим стикнулася. Якщо ви уважно подивитеся прямо всередину палітри, ви побачите, що ось цей червоний, він такий ніби як трошечки має скол. Справа в тому, що, як я розумію, формула ось цього металу настільки ніжна, що вона просто б'ється. Я бачила, точніше, мені здається, я не бачила жодного відгуку на цю палітру, де б хтось сказав, що вона прийшла ціла. Тому якщо вона вам буде йти онлайн, дуже слідкуйте за тим, в якому стані вона вам прийде, тому що б'ються вони дуже сильно і дуже легко. Я його так пальчиком трошечки втоптала, підсунула, і в цілому вона в мене не розбилась, а просто трошки рефіл відійшов. Але майте на увазі, що є ось така проблема тут в металіку, проте я готова вибачати цій палітрі таку м'яку формулу за те, як вона працює, за те, як вона тушується, за те, який результат вона дає. Ну і цей металік, він теж фантастичний. Чесно кажучи, коли замовляла, я думала, що я буду користуватися тільки цими матовими, тому що я обожнюю цю кремову пудрову формулу. Але коли я нанесла вперше цей метал, я зрозуміла, що ним я теж буду користуватись, тому що він виглядає дуже дорого на очах. І це знову ж вертає нас до колористики, яка була в бренду, дуже дорогої, дуже продуманої. Це не топорний якийсь червоний колір, який витягує з вас хворобливість, а це дійсно дуже шляхетний колір, який може навпаки вам підкреслити усю красу ваших очей. В цілому ця палітра буде дуже красиво виглядати на карих очах, але, до речі, і на блакитних, тому що червоний з блакитним завжди дуже красиво грають.
Ну і остання палітра, яку я вам сьогодні покажу, і яка сьогодні на мені, це, звичайно, 42-га Hazy Sensuality. І я дуже сильно хотіла цю палітру дуже довгий час, але чомусь не наважувалась її взяти. Дивилася, що така, в принципі, гама, якою в мене кожна третя, якщо не кожна друга палітра. І тому я її не брала, я дивилася, трошечки пускала слюнки і сама собі казала, в тебе вистачає навіть у самого ж Форда такої гами. Але коли вони анонсували, що вони зроблять ребрендінг, я знала, що цю палітру вони теж перевипустять, і тому я якби чекала їх перевипуску. Проте, коли я подивилася, наскільки все стало гірше і в плані формул, і в плані колористики, і ніби ця палітра залишилась такою самою, але я все ж таки вирішила взяти її в старому запуску. Це, звичайно, теж не та запечена, яка колись була, не та легендарна, це теж вже трохи переформульована, але в цілому симпатична палітра. І сьогоднішній макіяж досить симпатичний. І в тому відео, де я розповідала, чому мені здається, що бренд чекає занепад, я теж фарбувалася цією палітрою. Проте, чесно кажучи, я залишилась максимально незадоволена цією палітрою. Я зараз скажу крамольну річ, за яку в мене полетять точно тапки, тому що я знаю, що величезна кількість людей любить цю палітру, але мені просто, можливо, через те, що є з чим порівнювати, через те, що в мене є досвід якби роботи з його тінями, включно з його старою запеченою формулою, я цю палітру якось не дуже сильно полюбила. Вона дуже красива і в цілому, якщо брати її в контексті того, що у вас ніколи не було тіней від цього бренду, то, можливо, вам вона здасться фантастичною, тому що якість тут все ще дуже хороша, але мені якось от вона чомусь не дуже сильно полюбилася, саме коли я її вже отримала, тому що до того я про неї постійно думала і дуже сильно хотіла, але от чомусь не тягнеться в мене до неї рука. І, повторюсь, скажу дуже крамольну річ, але, можливо, я позбудусь цієї палітри, проте хотіла вам її тут показати, тому що я її дійсно придбала, коли дізналась про ребрендінг, і ви мене питали, що вам цікаво відео, які саме я палітри придбала, і от вона була однією з таких палітр. Мені в цілому подобається дуже сьогоднішній макіяж. Він дуже вишуканий, він дуже жіночний, але в мене нема такого захвату, в мене нема такого ефекту прям вау, як в мене, наприклад, є від моєї улюбленої Honeymoon. Вони дуже сильно схожі по кольоровій гамі, єдине, що та більш насичена, і та в мене в класичній його запеченій старій формулі. І от там просто це щось, це така волога на очах, це такий дорогий погляд. Ця палітра досить скромна порівняно з нею, і тому вона в мене такий аутсайдер, і тому я її навіть останньою сьогодні показала. Проте я знаю, що зараз всі мені напишуть, на тобі такий красивий макіяж, і вона тобі так пасує, і мені вона подобається, і в мене вона є, і я її люблю. Я знаю, дівчат, я вірю, але от в мене чомусь ось такі думки стосовно цієї палітри. Тож, це були усі палітри, які я придбала або раджу вам придбати в старому запуску після їх ребрендінгу, а також палітри, про які я думала і не придбала, тому що зрозуміла, що в мене є щось схоже. І я, мабуть, єдине, що хотіла би додати, це те, що якщо у вас ніколи не було запеченої його формули старої, такої, яку він там років 5 випускав назад, то, скоріш за все, вам сподобаються в старому запуску ось ці запечені теж. Але якщо у вас вона була, то, можливо, ви будете так само розчаровані, як і я, тому що ви побачите цю різницю на очах. Тому якщо у вас був такий досвід, то я б радше вам радила все ж таки придивитися до кремово-пудрової формули, тих палітр, які я вам показувала в кремово-пудровій формулі, тому що це фантастична якість. З тих пір, як в мене з'явилась Smoky Quartz, вона стала просто моєю улюбленою палітрою, до якої в мене постійно тягнеться рука. І я вам показала сьогодні різні кольорові гами в цій формулі, я вам показала різні макіяжі. І в цілому, я думаю, що серед 4 палітр у цій формулі, тобто Rose Topaz, Smoky Quartz, Amber Bronze і Tiger Eye, ви щось зможете вибрати
якась з цих палітр вам точно підійде за кольоротипом і вподобаннями, тому що формула справді фантастична. Проте я маю запаси, і тому я не сильно сумую. Я знаю, що на якийсь час мені та й вистачить цих запасів. Ну а далі я сподіваюся, що інші бренди порадують настільки ж крутою формулою. Тому, якщо вам це відео було корисним, обов'язково напишіть в коментарях. Напишіть, як вам макіяжі в цьому відео, пишіть в цілому будь-які ваші думки. Навіть якщо ви зі мною не згодні, люблю все одно з вами дискутувати. Ну і дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися, якщо вам імпоную я та мій канал. Ну і побачимось в наступних відео на каналі в четвер та неділю. І па-па!